Запорожника Михайла Михайловича. А зараз ми з вами присутні на відкритті персональної фотовиставки нашого гостя із Румунії, пан Штефан Форбс. Він вже давно і дуже добре відомий нашому чернівецькому пляточку, нашим шанувальникам фотомистецтва. Ми вже маємо не першу виставку завдяки його сприянню, завдяки співпраці нашого музею і асоціації Євротуру. Сьогодні ми представляємо персональну пана Штефана. Це його роботи, які були зроблені. Ми бачимо з вами ретроспективу творчості, ретроспективу часу, ретроспективу мистецтва. Ми бачимо, як розвивалося мистецтво в фотографії. Ретроспективу поїздок, відвідин різних країн паном Штефаном, його вражень, ретроспективу вражень від життя інших країн, від зміни часу, тобто все, що хотів сказати своїм мистецтвом, своїми фотографіями, пан Штефан Форбс, ми з вами бачимо на цих фотографіях. Їх представлено 79. Ми сьогодні надзвичайно раді вітати пана Штефана і його дружина, пані Ванда. Є колеги, які приїхали разом із паном Штефаном і Румунії. Надзвичайно раді вітати пані генерального консула Румунії у Чернівцях пані Леонору Романову. І надзвичайно раді вітати вас всіх, шанувальників фотографії, мистецтво фотографії. Хочу надати слово співробітнику відділу, який займався побудовою цієї виставки, який він переговорив, так би мовити, про те, що ця виставка взагалі відбулася. Альберт, поговорить, будь ласка. Дякую. Мені б не хотілося, звичайно, що забрати багато часу, тому скажу головне. По-перше, нам дуже приємно, що ми знову презентуємо міжнародну фотовиставку в стінах нашого музею. По-друге, відмітимо, що наш музей вже протягом багатьох років є центром міжнародного фотомистецтва в Чернівцях, оскільки ми презентуємо наш музей фотовиставку не тільки з Румунії, а й з інших країн. І третє, можливо, багато хто знає справжні шанувальники фотомистецтва, що є такий щорічний міжнародний фотофестиваль «Таро і Боб Десокмарі». Він проходить щорічно на території багатьох країн. І ось центром цього фотофестивалю в Україні є місто Чернівців, є художній музей Чернівців, який вже третій поспіль презентує фотовиставки цього фестивалю в наших стінах. Сьогодні це персональна фотовиставка відомого майстра, майстра, якого знає весь світ, майстра, з роботами якого знайомі провідні фотогалереї Європи. Його ім'я Штефан Форбс, це президент Асоціації Євротуар, яка, власне, і є провідником цього фестивалю в багатьох країнах Європи. Дуже приємно, що такі наші партнерські стосунки з Румунією, а особливо з містом Оранія, який представляє пан Штефан Форбс, є настільки плідними, і ми сподіваємося, і кожного року ми говоримо це, кожного року з повторюємо. Ми раді цій співпраці, ми раді будемо бачити виставки асоціації Євротуар. Ми будемо раді бачити міжнародні фотовиставки ще багато-багато років наперед. Тому сьогодні ми не просто продовжимо цю тему, ми сподіваємося, що ця тема буде продовжена, скільки ми будемо існувати. Дякую всім за увагу. Дякую дуже.